Хотілося б дізнатися, з якою метою сьогоднішня виставка була організована, хто ініціював збір цих юних талантів і зібрав ці роботи, які вони сьогодні виставляють тут у Золочівському залі. Та, звичайно, ініціативою було все-таки наш ювілей, ювілей школи, 160 років. І, напевно, нам треба подякувати Надії Тарасівні. Це було якраз в серпні місяці, ми обговорювали, запитали, чи є виставочний зал вільний якраз на день святкування нашого ювілею. Вона нам дозволила. Після цього почали вже збирати отих наших випускників. Випускників, які закінчили школу і зараз вони є студентами. Майже всі випускники нашої школи, оті, що навчаються в художніх закладах. Маємо Львівську академію мистецтв, коледж Труша імені Івана Труша, маємо Київська національна, Київський національний інститут дизайну, декоративно-прикладного мистецтва і дизайну, політех. Так що участь беруть в нас 10 випускників. Ми маємо можливість сьогодні оглянути проекти художників-дизайнерів, дизайнерів інтер'єру, меблів, маємо живописців, багато робіт, але в основному всі роботи творчих тут робіт майже немає, в основному роботи академічні. Роботи, які вони малювали на парах. Направду, дуже приємно бачити, є дуже високий рівень робіт, наприклад, Роксолана Худоба, вчора вона принесла роботи і взагалі вразили, надзвичайно творчі роботи, ви маєте можливість теж оглянути, вона закінчила художнє скло, також Маруся Амарій, скло маємо можливість теж подивитися, крім власне таких академічних малюнків. Але все-таки поштовхом до виставки було наше святкування ювілею. 160 років – це є дуже велика дата, тому що до 150 років нам якраз Борис Григорович Возницький ще якраз дозволив експонувати роботи дитячі малюнки. Теж було дуже, дуже гарно, тому що там ми представляли суто дитячу творчість. А тут же якраз крок вище, і я думаю, в майбутньому вони будуть мати можливість представляти свої персональні виставки і досягнути таких рівнів, напевно, стати членами спілки художників і знаними художниками, і, власне, нашу Золочівщину в майбутньому. Ми будемо гордитися такими талантами.